Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Проект створений спеціально для того, аби ми знали наші права. Навчання по-новому. На порозі вересень – початок насиченого життя для школярів та їхніх батьків. Цей навчальний рік буде особливим для початкової школи, адже там втілюватимуться у життя нововведення, а також вноситимуться корективи, запропоновані Міністерством освіти. Саме з них запланований початок реалізації свіжої міністерської програми «Нова школа». Батьки не в захваті. Скаржаться, що знову експериментуватимуть над їхніми дітьми. Із зміною уряду починаються зміни в освіті, і вони торкаються того, що в нас черговий новий міністр або вводить 12-річну освіту, або відміняє 12-річну освіту. І ось із зміною, черговий раз із зміною міністра, у нас черговий раз ми повернулися на 12-річне навчання. Але реально це 12-річне навчання розпочнеться з 2018 року. Тобто ті першокласники, які цього року підуть, вони будуть вчитися за програмою 11 класів і будуть закінчувати 11 класів. Тільки з 2018 року будуть дітки набрані на 12-річне навчання. Тому, як запевняє головний освітянин Хмельницького, кардинальних змін у навчальному процесі цьогоріч не буде. Ніяких кардинальних змін в програмі першого класу не відбудеться. Які зміни відбуваються? Ще з квітня місяця Лілія Гриневич, штабний міністр, оголосила і звернулася з проханням до освітян, до батьків, аби висловлювали пропозиції на полегшення і перегляд програми першого класу, оскільки вважалося, що вона перевантажена і дійсно скарг, нарікань від батьків було дуже багато. Я як батько уже колишнього першокласника, цього року він в другий клас переходить, підтверджую те, що дійсно програма була досить перевантажена і доводилось фактично після приходу повернення дитини із школи до пізнього вечора сидіти над уроками. Багато хто з батьків прийшов те саме, тому були звернення і врешті міністерство почуло, облегшило цю програму. У чому ж полягатиме спрощення навчальної програми? Теми, які були складні, вони перенесені у старші класи. І дитина не буде механічно запам'ятовувати, а буде розуміти, до чого вона йде. Наступною такою тим, що є можливість вчителю, це дуже великий плюс, вчителю початкових класів, що не визначена кількість годин на кожну тему. Тобто вчитель сам буде регулювати, яку кількість годин вивчати зазначену тему. Якщо діти засвоїли, він може і швидше завершити виконання цієї теми. Якщо ще потрібно продовжити, він має право і продовжувати, сам регулює. Це теж дуже позитивне нововведення саме для вчителів початкових класів. Якщо подивитися на навчальні програми перших-четвертих класів, які ще внесено зміни, це дублювання тем. Наприклад, основи здоров'я, природознавства, я у світі, де були одні й ті ж самі теми. Тому знято це дублювання і будуть вивчатися там, де є потреба. Якщо подивитися на іноземну мову, також внесено зміни. І особлива увага у першому класі, першому півріччі – це звукове вимовлення. Звук дитина маємо чітко поставити, вміти вимовляти звуки. А друге півріччя першого класу – це звукобуквенне співставляння, тобто звук чує, яка це має бути буква. Якщо ми повністю підготуємо так дитину, зрозуміло, ми підготуємо її вивчати правильно іноземну мову. Самим основним таким – це компетентність підхід, тобто не механічне запам'ятовування дитиною, а вчитель має бути готовий, як підготувати дитину, щоб вона зрозуміла, чому це саме так, і щоб вона його запам'ятала і знала, що воно саме так має виконуватися. Якщо ми таблицю множення вимагали, щоб має дитина вивчити на пам'ять і ніяких проблем не має бути, то на даний час таблиця має бути перед дитиною до тих пір, поки вона її не запам'ятає, і зорова пам'ять неї буде, і слухова пам'ять, і вона буде знати, чому саме так. Так має бути у таблиці множення. В методичних рекомендаціях Міністерства освіти якраз дається рекомендація педагогам, і ми неодноразово говорили про те, що не захоплюватися зошитами з друкованою основою, де діти механічно розфарбовують, ставлять плюсики, тести, мінуси,
а більше давати можливість, щоб дитина могла сама самостійно створити, передбачити, написати, намалювати, так скажемо. Тому що саме особливо в зошитах, де друковане основи природознавства, є освіті, основи здоров'я, інформатики, ну, потребує логічного мислення, потребує самої праці учнів. Тому і методичні рекомендації такі є, і я би хотіла, щоб батьки знали, що якщо вчителі будуть вимагати зошити з друкованої основи, вони не є обов'язковими з зазначених предметів, і ними не захоплюватися рекомендується. Одне з цьогорічних міністерських нововведень – можливість писати у зошитах не ручкою, а олівцем. Однак цей дозвіл лише для першачків. У методичних рекомендаціях також є пропозиція для вчителів. Це не є обов'язковістю, але має, додається право вчителю першого класу відповідно до розвитку дитини надати можливість їй адаптуватися, щоб вона не переживала. Спочатку може і писати, і олівцем. І буде можливість її навіть виправити, що ніхто потім і не побачить гумкою витерти, і не буде можливості бачити її ті недоліки і проблеми. Тому якраз не в тому, що обов'язково всі мають писати олівцем, а є право вибору. Має бути співпраця вчителя із батьками, і вчитель має погодити це із батьками. Якщо батьки навіть і не хочуть, щоб дитина відділялася, щоб писала олівцем, а всі пишуть ручкою, значить вчитель має працювати спільно і допомогти цій дитині працювати ручкою. Якщо в більшості пишуть олівцем, і це погодження є, і є необхідністю такою, значить будуть писати і більшістю. Тому не є такою догмою, це є рекомендацією, і з кожною дитиною, і співпраця із батьками зазначеного напряму може бути. Вчителі перших класів також отримали право обирати, який колір пасти застосовувати при перевірці учнівських зошитів – червоний чи зелений. Рекомендацією є для педагогів також використання червоного кольору ручки, тому що, зрозуміло, ми знаємо, що перевіряємо червоним зошити, це є було обов'язковістю, в щоденниках пишемо червоним, і ось дійсно це діє інколи на психіку дітей, особливо першого класу, де їм трохи важко так побачити оце червоне і такий колір агресивний, можна сказати. Тому є рекомендації, що є право вчителя використовувати більш лагідніші, більш спокійні кольори при перевірці зошитів, при зауваженнях, при пропозиціях у щоденниках, якщо будуть якісь надавати. Це право вчителя вибрати свій колір. Але це не є такою догмою, це є рекомендація. Це лише для першачків? Це тільки для перших класів. Ми вирішили звернутися до практикуючого психолога Юлії Орєхової з проханням прокоментувати нововведення Міністерства освіти для першачків. Я думаю, что Министерство образования у нас знает, что делает, но касаемо красной ручки, красной пасты, очень правильное замечание. Почему? Потому что мы в жизни детям очень часто и много говорим, чего не надо делать. Мы говорим, не бегай, не прыгай, не кричи, но при этом мы не даем понятия детям, как нужно делать. Поэтому, допустим, я в своей практике нахожу там в рядочке какую-нибудь цифру, но которая красивая и подчеркиваю то, что является правильным для того, чтобы ребенок имел пример для подражения, как правильно делать. То, что касается исправления ошибок, очень важно понимать, что все начинается с того, как именно мы обучаем ребенка, потому что даже письмо цифр важно начинать и обучать ребенка правильно. Если поэтапно соблюдать все методики и поэтапно к этому двигаться, тогда, конечно же, ребенок это будет делать плавно, с удовольствием и быть от этого полностью счастливым. То, что касается письма карандашами, я думаю, что, конечно же, практика покажет и как-то год себя покажет, но, в принципе, физиологично нет никакой разницы, держать карандаш или держать ручку. Потом сейчас в нынешнее время есть очень много специальных насадок на ручку, которые сразу же приучают ребенка держать положение кисти руки правильно. Оно достаточно маленькое, одевается просто на ручку, и таким образом ребенок сразу учится держать ручку правильно. То, что касается этих нововведений, также еще могу сказать, что, конечно же, когда в классе
30 и больше детей, тогда, конечно же, сложно контролировать, как какому ребенку труднее, сложнее писать, кому удобнее карандашом, кому удобнее ручкой, потому что все-таки все эти моменты, они крайне индивидуальны для каждого ребенка. Действительно, есть дети, которым комфортнее сначала писать карандашом, потом переходить на ручку. А есть детки, которым, наоборот, это может быть достаточно сложно. И этот переход с карандаша на ручку, он уже может доставлять им дискомфорт. Поэтому моя личная позиция, моя позиция как специалиста, как не просто психолога, но и нейропсихолога, того, что все-таки ко всему нужно приучать плавно ребенка. Допустим, они могут начинать писать там в младших группах карандашами, в старшей группе ручкой, и таким образом уже в первом классе они будут иметь хорошую основу и подготовленную ручку к письму. Як зізнаються мами й татусі школярів, початок кожного нового навчального року є випробуванням для них і для їхніх дітей. А все тому, що вони до нього морально не готуються і не коригують режим дня, пояснює психолог. Поки раніше не встаємо, ще це в нас все в процесі, ну вже до школи трошки готуємося, математику підтягуємо, англійську. Ми говоримо о математиці, об англійському, стараємося займатися вже. Ось сьогодні об'ясняли, що математику знає добре, а природу ми відстаємо. Кажу, що хочу ще математику вже рішати. Вчу математику, українську, переписую вірші. Згадуємо букви, цифри. Мені. І може треба менше лягати спати, менше якусь мультики вже так трошки. Хочеш до школи? Так. Да. Чи початок нового навчального року не став стресом для школярів та їхніх батьків, Юлія Орєхова радить дотримуватись кількох простих, але дієвих порад. Все літо нужно по чуть-чуть, хотя бы 5-10 минут в день, но заниматься с ребенком. Писать там в тетрадочке прописи, читать какую-нибудь книжку, неважно, но давать минимальную интеллектуальную нагрузку. Поскольку резкая нагрузка в сентябре месяце в школе для ребенка может быть травматичной. Еще раз, чем плавнее мы делаем любой переход в садик или в школу, тем легче и комфортнее для ребенка. Режим дня в первую очередь, плавность интеллектуальной нагрузки обязательно. Также очень важно научить ребенка правильно собирать портфельчик, правильно собирать все необходимые для него вещи в школе. И, конечно же, обговаривать с ребенком, что ты пойдешь в школу, как ты думаешь, как там будет, чего ты ожидаешь, чего ты ждешь. И обязательно разговаривать с ребенком. Уважаемые родители, не обязательно уделять ребенку весь день внимания и уделять этому много времени. Это может быть 5-10 минут в день, но качественно для ребенка. Всегда знайте и прислушивайтесь, что ребенок говорит. Ведь очень часто ребенок сам говорит о проблемах, которые у него возникают. Прислушивайтесь к нему. А на сегодня все. И помните, книг скарг много, но лишь наша дает ответ.